Вітаю вас на телеканалі Март. Ви дивитесь програму Діалог. Сьогодні гість нашої студії народний депутат України від Радикальної партії Ігор Володимирович Володимировичук. Добрий Добре день. Дня. Ігор Володимирович. Добре Радий, що ви до нас завітали. Ну і перше питання: ціль візиту до Миколаєва сьогодні. Ну, о, зараз Верховна Рада працює в режимі роботи з виборцями. В мене. Перед цим був візит до Одеси, зараз в Миколаїв. Є звернення громадян, мешканців Миколаєва до мене як до народного депутата, як до першого заступника голови парламентського комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Відповідно, я реагую на звернення громадян, прибув в місто. Збираюся інспектувати деякі установи, ну не буду наперед казати, які щоб не готувалися. Кажуть. Зрозуміло. Добре, ми трохи пізніше поговоримо про вашу роботу як народного депутата. Зрозуміло, зараз тема номер один Дебальцеве і власне війна, антитерористична операція. Ну, я б... думку... я б виділив три моменти, тому що ми їх от ви зараз говорите, війна, поєднуєте. Є Дебальцево, є загальна ситуація і є політичні рішення навколо загальної ситуації. Якщо говорити про це, власне, то Дебальцево однозначно, на мою думку, як людина, яка особисто приймала участь в антитерористичній операції, як народного депутата, Дебальцево є. По суті, програшем української армії. Треба це визнати і зробити висновки. Не потрібно прикривати прорахунки і казати, що в нас це. От... Єдине, що ми можемо сказати, у нас все героїчно, у нас героїчні воїни, у нас справжні захисники вітчизни, чесні міхвала. Але генералітет, от, наприклад, генеральний штаб візьмемо. Ситуація навколо Дебальцева розгойдувалася Дебальцевського котла, так званого, розгойдувалася три місяці. Всім відомо, що, до, що дорогою основною до Дебальцева це була дорога артемівсь Дебальцева. Але чомусь Генеральний штаб за ці три місяці не зробив укріп райони. Навколо цієї дороги, хоча це можливо було, щоб не дати змогу терористам підійти до неї і спробувати її або е, перерізати, або перекривати вогнем, ну, що в результаті й вийшло. Тобто тактичний котел не був замкнутий повністю, але дорога прострілювалась і по ній ну, була загроза, що не зможуть пересуватись не, е, забезпечення. В угрупування військ Дебальцево, не вивозитись поранені, ну і таке і інше. в Зв'язку з цим э, Верховний головнокомандуючий ухвалив рішення вивезти війська. Абсолютно, в такій ситуації вже було зрозуміло, що дійсно це треба робити. Але э, чому не укріплялась дорога, не було укріп районів? І чому е, Лотугіно, яке по суті, ключовий населений пункт на цій дорозі, також не було перетворено в окріп район. У мене пряме запитання і не тільки в мене, а в колег в багатьох до начальника Генерального штабу Муженка. Ми, е, 26 лютого має відбутися позачергова сесія Верховної Ради. Ми будемо піднімати питання, щоб викликати Муженка е, на закрите засідання Верховної Ради, почути звіт і рекомендувати президенту звільнити цього генерала, тому що ну, і Ловай, з Дебальцево, інші прорахунки. Ми не маємо права на такі прорахунки. А його є на кого міняти? Звичайно, і Верховна Рада, йдучи е, на поступки, запропоновані м, головнокомандуючим президентом країни. Ухвалила закон змін зміни до закону про люстрацію. Генерал Воробйов повернений на службу. Є в Генеральному штабі генерал Павловський. Є на кого замінювати насправді, і треба не боятися цього робити. Вас це є... один аспект. Другий аспект це е, те, що зараз починає. Гру угрупування терористів і окупантів, кучкуватись навколо Новоазовська, метою є наступ на Маріуполь. Вони хочуть повторити історію з Дебальцевим. Там це буде зробити складніше, тому що там будувались лінії оборони. Але все ж таки Генеральний штаб має вжити заходів прямо зараз для того, щоб унеможливити просування терористів. І якщо закінчувати військову тематику. То, як на мене, рішення головнокомандуючого, підтримане вчора Радбезом щодо запрошення е, іноземних е, миротворців в Україну, є помилковим. Е, те, що пропонує президент, щоб миротворці вийшли на лінію колишнього україно-російського кордону, це нереально. Їх туди ніхто не пуста. Ну, Росія членова, вона теж може ввести своїх миротворців. Плюс, ви правильно говорите. Такий заклик, член Ради Безпеки ООН, Російська Федерація, вони також ведуть. І таким чином про звільнення територій, е, які віддали життя найкращі сини нашої Батьківщини, можна буде забути. Тому вважаю це помилковим. І я особисто і думаю, і вся фракція Радикальної партії не будуть голосувати, якщо постане це питання в парламенті, от власне, так можна. Поточну військово-політичну ситуацію характеризувати те, що у нас, на жаль, відбувається на Сході. З тактичного плану, Ігор, Ігор Володимирович, у вас є, наскільки я розумію, інформація з, з під Дебальцева, з перших рук. Це така ж катастрофа буде, як і в Силовайському? це все ж таки не, не такі втрати української армії. Попередні висновки. Я розумію, що зараз там сказати щось важко, бо ще йде вивід військ, люди ще виходять. Це велика трагедія, я не можу говорити в цифрах. Угрупування в Дебальцеві було набагато більше, ніж в Іловайську. По питанню виведення в мене також, як і в багатьох комбатів, в народних депутатів є питання. Якщо вже було прийнято рішення про виведення, то чому все-таки ця ж таки злочасна дорога, не були відсічені терористи танковими силами Збройних сил України, не була убезпечена дорога, не було убезпечено відвід? Є різнопланова інформація, я б не хотів її зараз Взагалі. говорити в ефірі, тому що ну Насправді я вірю людям з передової. Е, на жаль, е, спілкуватися зараз з друзями, які були в Дебальцево, мені не вдається через відсутність телефонного зв'язку. Якщо буде, я або оприлюдню себе на сторінці в Фейсбуці, або на якомусь телеканалів, будемо звичайно про це говорити, і це знову ж таки має лягти в основу висновків, про які я вже говорив, і не тільки кадрових, а висновків в плані організації оборони, наступу і ведення бойових дій, вас дуже тісно пов'язували з батальйоном. Азов. Які зараз у вас ви? хто хто ви зараз Азову? За скажімо так. Ну, я наразі є народним депутатом. Я не маю напряму жодного відношення до батальйону Азов, але в той же час там воює дуже багато моїх друзів, побратимів і серед командирів, і серед е, рядового составу. Народний депутат України, командир полку АЗОВ Андрій Білецький, сидить по праву руку в мене в парпору зі мною в парламенті. Нормальні дружні ділові, робочі стосунки. Я допомагаю хлопцям, наскільки це можливо. Я знаю, що велика група миколаївців є в Азові. Це, багато з них це старі друзі, патріотівці, які допомагали свого часу в часі Революції Гідності, були першими на барикадах в Києві, Майдану. Які Носили передачі до в'язниці. Хто не знає, я політв'язень режиму Януковича в справі так званих васильківських терористів. Тому, якщо хтось з хлопців зараз вдома і мене бачить, велика шана вам, вашим батькам. От. Миколаїв для мене є таким містом, багато друзів звідси. Я чого питаю, зараз АЗОВ теж веде бойові дії, активні в широкину, що там зараз? Вони, ну, була інформація, що вони відштовхнули від Маріуполя сили терористів. Тобто... Там ситуація виглядає наступним чином. Полка Зов пішов в наступ, звільнив Павлополь, Широкіно, ще ряд населених невеликих пунктів, підійшов до Новоазовська. Якби було рішення політичне і військове. Найвищо керівництво держави можна було виходити на кордон з Російської Федерації. Це реально. Можна було оточувати Новозовська, можна і брати його. Було. Але, на жаль, такого рішення не було. Хлопці вийшли на лінію перших мінських перемовин, там зупинились терористи, їх атакують. На жаль, Азов зазнав втрат. Семеро загиблих, більше 50 поранених. Це найбільші втрати в часі початку війни, коли воює Азов, Азов це один, найперший, будемо казати, добровольчий батальйон. Е, є тяжкі поранені, є більш легкі, От, але хлопці мужньо тримаються і відступати не збираються. Взагалі дуже багато до вас питань, але я розумію, що у нас часу обмаль. Взагалі, це треба окрему, окрему передачу робити по фронту, окремо по партійній діяльності, тож будемо так галопом по Європу. Як до народного депутата, зараз питання. Ви були активним учасником Революції Гідності Майдану. Як ви вважаєте сьогодні Майдан переміг? О, ну, знаєте, мене не можна. Майдан мене отримав не... те, те, що вимагав. Мене не можна назвати активним учасником Революції Гідності. Насправді я як міг допомагав хлопцям, я був в ув'язненій, був звільнений 24 лютого після перемоги але революції. Були... Та, але я був в гущі подій, я е, контактував Тож через телефон, через Фейсбук. Це всі знають, це ну, вже якби невелика таємниця і тому подібне. Ні, не переміг. І на своє завдання як народного депутата України, перш за все, я бачу в тому, щоб мета, за яку боролась Революція Гідності, була здійснена. А мета це дуже проста. Якщо хтось мені скаже, що метою Революції Гідності була євроінтеграція, я скажу це не так, тому що головною вимогою було припинення. Міліцейсько, прокурорсько, суддівського, чиновницького свавілля в державі. Людей дістало. Це ситуація з Вердіївкою, це ситуація з Святошинським РВД, це багато-багато по всій країні, що вилилось ну, власне. Щось кардинально змінилося. На жаль, е ні. Але, м в міру своїх можливостей, в міру можливостей колег із фракції. Колег з інших фракцій, наприклад, групи самооборони, яку очолював парубій, яка є частиною Народного фронту, групи депутатів з самопомощі, групи молодих депутатів з Батьківщини, нам вдається поступово, поступово продавлювати те, за що боровся Майдан. Не так швидко, як хотілося. Б. Зараз от, е, йде написання нового закону про Національну поліцію. Е, я впевнений, навколо нього буде зломано багато списів, але також впевнений, що ми продавимо саме той закон, який дозволить повністю очистити те, що ми маємо зараз. Е, очищення вже почалось. Почалося через горнило війни. Але нам потрібно законодавчо. І потім люстраційно зробити так, щоб е, поліція служила народу. І це не просто голі слова, а це ми бачимо в багатьох країнах світу, в незалежності, яка там економічна модель, економічна ситуація. Е, в країнах третього світу ми бачимо навіть не таку корумповану правоохоронну систему, як у нас. Реформа прокуратури, вона взагалі ось поруч цього року, ми, наша фракція, за наполяганням, добили скорочення 5 тисяч прокурорських працівників з 20 тисяч які є на країну. Ми вважаємо, що такої кількості прокуратури не потрібно. Я взагалі переконаний, що в майбутньому прокуратура як орган не потрібна. Це має бути підрозділ Міністерства юстиції. Це окрема тема, я да, так розумію. І про, взагалі для цього. Да, так, і прокурор мав би представляти тільки виключно державне обвинувачення або захист інтересу. Ігор Володимирович, насправді я й десяту частину не запитав, час обмаль. Останнє запитання знов-таки, як до народного депутату. Ваша, ваша оцінка нового складу? Це ще новий склад Верховної Ради. Він взагалі життєвоспроможний? Він працює чи ні? Ця Верховна Рада, як ви її оцінюєте? Враховуючи те, що більше 50% це новообрані народні депутати, я переконаний, що е, час до виносних рішень цієї Верховної Ради ще попереду, що триває ще, е, як кажуть, час не то що притирки, а час налаштування. І він необхідний, тому що абсолютно нові люди без будь-якого досвіду зайшли до парламенту. Багато хто навіть я мав хоча б досвід роботи в місцевих радах, а багато хто і такого досвіду не мав. Тому е переконаний, що довеносні рішення цього парламенту ще попереду, і переконаний, що він має величезний потенціал. І це вже часто проявляється. І м м хотів би заакцентувати увагу і глядачів, хто дивиться, і взагалі я постійно на цьому наголошую. Згідно з Конституції, ми живемо в парламентсько-президентській республіці, і парламент є найвищим органом державного управління в країні. Парламенту підзвітний як е, уряд, е, і виключно парламенту, так і Генеральний прокурор, голова Служби безпеки і інші посадові особи. Тому. Величезна відповідальність на парламенті, на нас, народних депутатах. Я думаю, що ми з нею впораємося. Немає іншого шляху, тому що цей парламент сформований в часі війни, в часі боротьби і іншого просто шляху для збереження держави, державності. У нас немає. Що ж, на цьому ми закінчимо. Хоч на оптимістичній ноті, бо оптимізму зараз. Оптимізм зараз потрібен. Дякую за те, що Дякую прийшли. Дякую вам що запросили. А нашим глядачам я нагадую, що в гостях у нас був народний депутат від радикальної партії Ігор Володимирович Мосічук. До побачення.